Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 100 000 розумної аудиторії. А розумні мають гуртуватися. Політолог Олексій Кошель з нами зараз на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Ну, ясно, що топ-подія дня – це обмін військовополоненими. 230 громадян України повернулися, з них 213 солдат і сержантів, 11 офіцерів, 6 цивільних. Окремо повідомили, що росіяни таки не хочуть випускати саме тих, хто служив в бригаді «Азов». Про це сказав командир цієї бригади з позивним «Редіс» Денис Прокопенко. Ну і є інформація, що посередниками виступали Об'єднані Арабські Емірати, а Американський інститут вивчення війни вже припускає, що отакий, ну, свій жест Росія зробила для того, щоб продемонструвати, що вони нібито дотримуються міжнародних конвенцій, хоча там тисячі разів фіксувалися от власне порушення Женевської конвенції і взагалі інформація про те, в яких антилюдяних умовах утримуються військовополонені українські. Це ж не новинка. Що ви думаєте про цей так званий жест демонстрації, що ми договороздатні, що ми нібито дотримуємося, ну, ми в сенсі Росія, дотримуються міжнародного права? Навіть мовою припущень зараз дуже складно щось аналізувати, тому що я думаю, що інститут вивчення війни точно так само не знає деталі цих переговорів. Тобто є лише припущення, що це Арабські Емірати, і, до речі, не виключено, що жест міг бути зроблений перед самими Арабськими Еміратами. Тобто сам обмін може також нічого не означати. Я не хочу додати песимізму до цієї радісної події, але насправді ми можемо говорити зараз точно лише одне, що сам факт масштабного обміну, ну, на фоні того, що попередньо ми зустрічали інформацію лише про те, що обмінювали там буквально до 10 полонених, не більше, от разові обміни там по одному, по кілька, до 10, то, власне, сам факт обміну – це дуже позитивно. Тобто це означає, що сам процес пішов, і тим більше певного оптимізму додає заява пана Лубінця, який говорить, що в найближчі тижні може бути ще один обмін. Але я хочу нагадати офіційні цифри. Офіційні цифри, принаймні на листопад, які я зустрічав, це понад 4300 полонених, із них 800 цивільних, 800 українських цивільних. Ну, до речі, от статистика показує, що до кінця цифра по цивільних не зрозуміла, кого туди зараховують, тому що, очевидно, йдеться про значно більшу кількість людей, які перебувають заручниками на сьогодні на території Росії. Тобто цифра 200 досить невелика, будемо сподіватися на подальший етап, але попри все, я думаю, що от цей обмін слід розглядати в контексті можливого переговорного процесу. Тому що от з одного боку, якщо ми подивимося на заяви російських високопосадовців, ми побачимо таку певну браваду, ну, особливо Медведєва, який спускається до такої нецензурної лексики. Ми побачимо певну браваду в контексті виборчої кампанії, що дуже важливо. Там бюджет побіти, будемо в там натяки на війну із НАТО, Росія там провідна держава світу, така риторика в них спостерігається. Але з іншого боку, до прикладу, лише за перших 10 днів грудня я особисто нарахував лише в публічних джерелах 6 заяв і публікацій про можливі переговори. Тобто, очевидно, що в Росії не все так добре, і сценарій переговорів вони розглядають як один із базових. І тому, власне, от цей обмін, масштабний обмін на фоні попередніх поодиноких фактів, можна розглядати також в контексті можливих натяків на переговори, можливого розблокування навіть не переговорного процесу щодо миру, а переговорних процесів, можливо, по санкціях, по окремих точкових моментах економічних питань. Ну, власне, про ці припущення щодо переговорів, напередодні ж висловився навіть військовий оглядач австрійський Том Купер, причому він, ну, з такою злістю про це написав.
написав, цитую зараз в перекладі НВ: «Давайте, мої хороші люди-перемовники, доведіть свою перевагу над так званими розпалювачами війни, отакими як я, ідіть і домовтеся про мир з Путіним». І це він пише якраз в контексті того, що Росія учиняла тут, ну, спочатку 29 грудня, а потім 2 січня. Ось вам, будь ласка, вся демонстрація Путіна про те, наскільки він схильний до переговорного процесу. Зараз він єдине, що каже, що він готовий припинити війну з Заходом, але лише на умовах Росії. Тобто все, враховуємо те, що вже Росією захоплено, знімаємо санкції і далі вважаємо, що нічого не відбувалося. Ну, на таке ж не підуть. Ну, з одного боку, ми маємо пам'ятати, що з перших днів Великої війни позиція Росії не змінювалася. Більше того, я б навіть припустив, що не з перших днів, а десь приблизно з листопада 21-го року позиція Росії не змінювалась. От ультиматум, який вони висловлювали Україні, і до сьогодні позиція незмінна. От вони не пішли в бік на жодні кроки. Ну, там, скажімо, вони, можливо, там відмовились від денацифікації, тому що вони до кінця самі не розуміють, що це таке. Натомість додавали пункти там про російську православну церкву, трішки коригували свої позиції. А в усіх ключових питаннях позиція була незмінна. І, до речі, це особливий почерк Росії. І по багатьох питаннях, і в стосунках з іншими країнами, і під час інших воєн, вони, як правило, позицію свою не змінювали. Але з іншого боку, якщо проаналізувати заяви, скажімо, українських високопосадовців, до цих заяв ми ставимося з довірою. Я маю на увазі, перш за все, заяви Давида Арахамія, лідера пропрезидентської фракції, і Олександра Чалого, дипломата, учасника переговорної групи в Стамбулі, то ми побачимо, що станом на весну 22-го року, ну, принаймні, відповідно до цих заяв, росіяни готові були піти на величезні поступки, звільнити територію України, як ми можемо здогадуватись, до кордонів 23 лютого 22-го року, і відмовитись від дуже багатьох своїх претензій. Ну, принаймні, так говорять наші перемовники. Тобто Росія в публічній риториці залишається одна: бравада, вимоги, руський мір, побєда. Але реально, коли вони для себе відчувають проблеми, то вимоги можуть змінюватись і достатньо кардинально. А чи відчувають вони зараз проблеми? Ну, очевидно, в короткостроковому форматі, там, до президентської кампанії Путіна, от в найближчі 2,5 місяці, вони не відчувають. І тому, я думаю, що має статись великий тиск. Тобто вони їх приховують, можливо, і відчувають, але їх назовні буде не видно. Ну, в короткостроковому форматі в них проблем не буде. І їм переговорні процеси навряд чи потрібні до президентських виборів, тому що в них включилась така виборча риторика, виключно виборча риторика, і там немає місця для царя-миротворця, там є місце для царя-завоювателя. Але далі, я думаю, що вони цілком розуміють, що проблеми в них накопичуються, достатньо серйозні, і принаймні аналіз останніх заяв там від голови Центробанку Росії, які говорять про перегрів економіки і можливі великі проблеми, це вже говорять публічно, і закінчуючи низками інших речей, останні проблеми з Індією по торгівлі нафтою і багато інших питань, то все-таки я думаю, що вони зацікавлені в переговорах і готові йти на поступки, виходячи із дуже негативних сценаріїв для Росії в майбутньому. Добре, давайте тепер до українських справ. Тут було кілька гучних таких от подій, які варто обговорити. Ну, перш за все, давайте до телевізійного, тому що дійшло до судових позовів уже. Точніше, не судовий позов поки що. Да, скарга до комісії журналістської етики від херсонського видання «Кавун Сіті». Їхня головна редакторка Євгенія Вірлич подала цю скаргу, значить, у новорічному кварталі 95.
висміяли недосконалу мову, висміяли навіть назву міста, яке зараз в окупації, Скадовськ. Причому, ну, там стільки було різних деталей, щодо яких обурювались. І далі вже знайшли, що ця акторка до 2019 року кілька разів їздила відпочивати в окупований Крим. Були вибачення навіть від студії 1+1 і від самої цієї акторки, її Іриною звати. Ну, і все одно, от сама, ну, мені здається, що теза про те, що хороша, навіть досконала українська, починається з недосконалої української. Якщо зараз висміювати людей, які роблять помилки, але намагаються переходити на українську, ну, то це не веде до хвали Божої, пробачте, я інакше не можу сказати. І тим не менше, такі речі просто сценаристи не розуміють. Це ексцес виконавців? Чи це така прошивка на те, щоб зображувати власних співгромадян і співгромадянок якимись тупаками, які не здатні зв'язати три слова? Ну, власне, дурість дуже складно пояснювати. Вона не має логічних пояснень. Якщо ми подивимося всі серіали, які знімала студія «Квартал 95», їхні шоу, їхні окремі фільми, їхні комедійні передачі, там завжди був принцип такого радянських жартів. От формат, який був ще сформований системою КГБ Радянського Союзу. Тобто це недолугий тупуватий українець. Можна сміятися з його мови, можна сміятися з його жестів, з його жартів, з усього іншого. Тобто я не знаю, звідки в людей після 30 років, після розпаду Радянського Союзу і на 10-му році війни з Росією, звідки в цих людей беруться, от зберігаються саме такі підходи. Це не має логічного пояснення. І тому я дуже радий, що така дискусія зараз з'явилась, тому що насправді от я подивився ці так звані жарти, ну це ображає кожного, це має ображати кожного як громадянина. От. Для мене здивування, чому частина глядачів це сприймає, ну принаймні ну так, аудиторія у цих шоу не маленька, і кадри з залу показують, що народ, ну там дуже весело ржав з цих жартів. Ну, знаєте, але там аудиторія тих, хто дивиться порнографічні фільми, також велика. Аудиторія тих, хто дивиться вбивства і збочені вбивства, також великі. Тобто так побудована людська психіка, що особливо в період війни, ну, принаймні так пояснюють психологи, особливо в період війни людям хочеться замінника радощів, тому вони слухають жарти, в тому числі і малоприємні, і малорозумні. Людям хочеться солодощів, це також є певний замінник спокою і щастя, і багатьох інших от подібних речей. Тому я тут нічого не дивуюся, але ми отримали достатньо серйозну тему для інших дискусій. Чому такі шоу показуються в єдиному марафоні за кошти платників податків? Ну і значить, чому виробляються за кошти платників податків? І чому такі шоу частково виробляються за кошти платників податків? Це вже набагато інша проблема, яка показує надзвичайно провальну, як на мене, інформаційну політику в Україні, яка сьогодні потребує дуже серйозних змін. От про це говорять на експертному рівні вже останній рік, коли ми бачимо збої в самій системі. Ну, зокрема, тут найбільша проблема в тому, що російські пропагандисти в нашому інформаційному полі поводять себе як вдома. Провокують, проводять інформаційні спецоперації, спекулюють і достатньо успішно. У цьому є проблема величезна. Поки що ця проблема не помічається. От принаймні на рівні парламентського комітету з питань свободи слова я бачив лише загальні заяви про те, що так, можливо, марафон потребує там певних змін, але він має залишатися. На рівні профільного міністерства ми бачимо точно такі самі заяви. Припущення щодо можливої модернізації, але марафон має залишатися. В той самий час вже західні медіа, такі як авторитетне видання New York Times, прямо підіймають питання, що якщо на перших місяцях війни марафон був виправданий, то зараз він показує достатньо серйозні провали в інформаційній політиці. І про це говориться прямо, і більше того, New York Times уже в заголовку чи під заголовку використовує словосполучення, що марафон
це державна пропаганда. Це надзвичайно погані сигнали для нас. Ну, власне, чому це погані сигнали? Тому що основна аудиторія New York Times – це все ж таки американська аудиторія. А в їхній конституції прямо заборонена державна пропаганда всередині держави. Більше того, у них є пункти законодавства про те, що якщо якесь медіа фінансується з державного бюджету, фінансується урядом, то воно не має права мовити на території Сполучених Штатів Америки. Відомі всім Радіо Свобода і Голос Америки ефірів у Сполучених Штатах не мають, бо це прямо заборонено. Іномовлення – це те, що тамтешні журналісти, там міжнародні команди, але готують за межі в самі Штати, не можна допускати державної пропаганди. І коли американці бачать, що отут український уряд витрачає гроші на державну пропаганду всередині, то, напевно, це якраз і є частиною цього тривожного маячка. Але зверніть увагу, в перші місяці, в перший рік Великої війни подібна критика не використовувалась. Так? Тобто було розуміння в необхідності... Тоді марафон працював. Угу. Було розуміння в необхідності інформування громадян України. Було розуміння в тому, що є питання державної таємниці, є питання дозованого подання інформації, є питання, власне, інформаційних спецоперацій, які повинна проводити держава. І тому ніхто не використовував ні з американських політиків, ні з американських медіа такої жорсткої оцінки не використовував. А власне, зараз в нас є достатньо серйозне підґрунтя для того, щоб критикувати проведення самого марафону. Від цифр соціологічних опитувань, які вказують на різке падіння, а в мене є значно серйозніші зауваження. Це, власне, через те, що через зменшення довіри до марафону у нас збільшилась довіра до інформаційних каналів, анонімних каналів, телеграм-каналів, каналів в соціальних мережах, частина яких орієнтується на Росію. Отут не потрібно далеко ходити, ми бачимо, принаймні для тих, хто слідкує за медійною сферою, чітко видно, що окремі так звані українські телеграм-канали, я говорю не про різний дрібізок, я говорю про ті, хто має аудиторію 1+ мільйон, що вони дуже часто просто дублюють інформацію з російських джерел. Навіть не соромлячись, ключові теми вони коментують виключно в форматі там РІА новості, інших пропагандистських ресурсів. Це проблема, тому що це призводить до того, що вони загострюють різні теми. От вони приділяють ключову увагу темі мобілізації там окремих точкових проблем. Це ключова тема. Будь-яке негативне відео, воно роздувається просто до великих висот. При тому, якщо зараз там проблеми вже спостерігаються, але такі кампанії вони проводили півроку і більше. І це лише один із прикладів того, як вони працюють. Я вже мовчу про те, як проводили такі спецоперації, які, умовно кажучи, там про смерть Путіна, смерть Кадирова, коли ми цілими тижнями ці події обговорювали. Це приклад того, як працює Росія. А небезпеки від цього колосальні. Ми зараз поки що не бачимо такої активної роботи в цьому напрямку, але ризики дезінформації можуть бути дуже серйозні, включно із панікою, включно із людськими життями. Поки що ми в форматі інформаційних ігор і в форматі таких політичних ігор цього не хочемо розуміти. Тобто марафон вимикати не можна, робити його інклюзивнішим, умовно кажучи, щоб таки дати доступ, наприклад, і опозиції до телевізійних екранів, теж не дуже хочеться. І, власне, на чому наголошують навіть військові експерти, в тому числі сьогодні в нашому ефірі, що після деяких критичних статей в західних медіа сильно впала робота із західними медіа. Тому що ними не можна керувати, як можна керувати там випусковими єдиного марафону. Що ви про це думаєте? Нам треба змінювати не просто марафон, а кардинально змінювати підходи до інформаційної політики. Марафон зараз себе не виправдовує, тому його потрібно зупиняти і повертати довіру до офіційного телебачення, до професійних журналістських колективів. Це перший крок, який має бути зроблений.
Щодо медіа, які мовлять за кордон, потрібно також проводити зміни. От логіки в тому, що в нас за державні кошти працює російськомовний телеканал чи телеканали окремі за кордон, я маю на увазі ТОМ. От ця логіка зараз не виправдана від слова взагалі. Ну, крім того, до речі, в нас є низка окремих медіа. Я не знаю, чи зараз відбувається мовлення, але в 22-му році, на початку 23-го точно було. Це певні короткохвильові радіо, які мовлять на всю територію Росії. Ну, мені складно уявити, їх слухають десятки людей чи сотні людей, але точно йдеться про невелику кількість. Доцільність такого інформування зараз, як на мене, також незрозуміла. Ну, тобто проблеми в інформаційній сфері у нас величезні і їх треба вирішувати. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.